«Київавтодор» оголосив тендер на протиаварійні роботи на мосту метро. Очікувана вартість – понад 2 мільярди гривень. Оголошення опублікували на сайті «Прозоро». На мосту мають провести протиаварійні роботи, відреставрувати автопроїзди, збудувати трубопроводи та лінії зв'язку електропередач і вирівняти поверхню дороги. Тендерні пропозиції можна подавати до 11 червня, а завершити ремонт мають до кінця грудня 2026 року.